Від педагогічного до СНАУ ізем студента! Гарного вам фінансування! Наснаги та творчості! Активного студентського життя! Будьте завжди гарними та емоційними! Вусаті та вухасті на сцені СНАУ майбутні педагоги дають рібку. Ця казка, говорять, символізує єднання і командний дух. Зрештою, як і сама акція. Її учасниками є студенти з усіх вищих навчальних закладів міста. І хоча вищі різні, інтереси у них спільні. Взагалі, тут дуже класна ідея – це те, що єднає всі вузи. Єдине, ми цим самим показуємо, що ми дружні, що ми креативні, що ми перспективні. Ми вже протягом декількох днів відвідуємо інші навчальні вищі заклади. Сьогодні от приїхали до нас вітати. 8 факультетів, 25 спеціальностей та майже 15 тисяч студентів, частина з яких щороку проходить практику за кордоном. Усе це СНАУ. В рамках акції «Від вишу до вишу» студенти різних закладів мають унікальну нагоду дізнатися більше про потенціал та можливості одне одного. Кожен навчальний заклад розповідає про свої досягнення, які є у студентів. Наші студенти, зрозуміло, не стоять осторонь, вони підготувалися. Сьогодні вони показують університет своїм колегам, вони вже показали факультети, показали музей. І що важливо, це те, що це дозволяє більше познайомитися студентам різних вузів, знайти спільні інтересні теми. Першими враженнями про СНАУ діляться майбутні педагоги. Аграрний виш їм запам'ятається своєю площею, зеленими садами та неймовірною дружелюбністю. Хочу подякувати СНАУ за гарну зустріч, за гарно проведений час та яскраві емоції, що вони нам подарували. Особливо нас вразила чудова атмосфера та студенти, які нас зустрічали. Нам дозволили записатися у журналі, і ми залишили про себе таку невеличку згадку. Її залишили по собі і СНАУ. У цій заліковці вже є один запис, і це назва вашого вузу. В цьому році ми його оцінили спільно зі всіма студентами Сумської області. І ви отримали оцінку 100 балів. Кульмінацією зустрічі став концерт, в якому студенти мали нагоду проявити себе творчо. До слова, така акція в області проходить уперше. Ініціатива, сподіваються організатори, обов'язково переросте у добру традицію. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ.